Голодна смерть. Російське вторгнення в Україну стало трагедією не лише для людей, а й тварин. Українські зоопарки на межі катастрофи. Тварини гинуть мало не щодня. І не лише від обстрілів, а й від голоду та холоду. Яка ситуація в найбільших зоопарках країни та чим можна допомогти? Дивіться далі. Зоопарки – не військові об'єкти. Проте з перших днів російського вторгнення вони неодноразово ставали мішенню для обстрілів окупантами. 27 лютого війна своїми закривавленими руками доторкнулася і до Миколаївського зоопарку. Перший снаряд впав поблизу вольєрів з тиграми та білими ведмедями. А в ніч з 11 на 12 березня авіабомби поцілили у вольєри із птахами. У нас великі вистріли були, взриви. У нас ночью, а у нас же ночью зоопарк сейчас не освещен, а у нас пострадали олени. Но они, видно, бились решеткой, у них были разбиты морды. У нас падают ракеты, у нас каждый вечер звучит воздушная тревога, у нас сирены, мы под обстрелами, у нас бомбят наш город, разрушены дома в городе. На территорию зоопарка упали уже 4 ракеты. Ці ракети так і залишаться на території зоопарку, каже Володимир Топчий. Давайте ми заберемо їх, вони з алюмінія на металолом. Я кажу, ні, це документи і місце в музеї. Ми будемо це показувати. У нас вже ціла колекція ракет російських. Це документи. Екопарк Фельдмана, що під Харковом, з першого дня війни теж під постійними обстрілами. Від ворожих куль тварини гинуть. Ті, що вціліли, втікають із розбомблених кліток. Ті, хто залишилися, ховаються від куль та снарядів. Поламані були дерева від розриву мін і зруйновані були вольєри з благородними оленями. 9 тварин загинуло від осколків, 20 тварин вийшло за межі вольєру. Вони знаходяться в екопаркі та в лісі біля екопарку. Звертаємось до мисливців, будь ласка, не стріляйте цих тварин. Вони виживуть, звичайно, в лісі, не можна їх вбивати. Не стріляйте, будьте людьми. До війни в Харківському екопарку жили понад 5 тисяч тварин. Зараз залишатися на місці їм небезпечно. Тому деяких з них евакуювали до власника – Олександра Фельдмана. Вони перебувають у нього вдома. Нам вдалося прорватися в парк. Ми спасли ще животних, витащили частину обезьян, молодого льва, привезли його, посадили прямо в машину, привезли його ко мені додому. Будемо сьогодні з ним місці відпочивати. Як тільки ми заїхали в екопарк, ми ще не встигли зупинити машину, почали падати міни. У нас було 13 чоловік, ми бігали по парку, відкривали клітки, але міни все більше і більше падали, побили наші машини, ми єлі-єлі туди уїхали. К сожалению, більше не вийшло, хоча хотіли сьогодні увезти мінімум 40 животних. Найбільше дісталося київському зоопарку 12 місяців. Увесь цей час він перебуває на лінії вогню. Регулярні бомбардування та обстріли, зруйнована інфраструктура, загиблі та покалічені тварини, постійний стрес, що вбиває не менше, ніж снаряди. Те животные, которые у нас, скажем, морозоустойчивые, находятся во внешних вольерах, сейчас умирают от голода. Те, кто экзоты, требуют тепла, умирают от голода и холода. К сожалению, электричества нет, газа нет, дизель закончился. Они же выживают сейчас только благодаря тем нескольким людям, которые наши зоологи находятся там, не могли уехать и оставить их, занимаются с ними, раздают остатки от остатков. У зоопарку звірі гинуть від слабкості, холоду та страху. У зоопарках України тварини знаходяться на межі голодної смерті. Харчі закінчуються. У деяких звіринцях немає електроенергії та газу. Звичайно, нам потрібні кошти, але також нам потрібні різні крупи довготривало зберігання, різні корма сухі, зернові. Сіно, все, що не псується швидко. Ту допомогу, яку оказують немножко іноземні зоопарки, по більшій часті українці, воно доходить, але воно доходить в таких мінімальних об'ємах, що це просто відтягування кінця. До глибини душі, до сліз трогають, коли приходить пожилий чоловік, якась пожила жінка, і явно вона не великого достатку, вона не багата, вона приносить пакет с морковкой, яблоками, и говорит, я купила, но я знаю, что вам это нужно, и оставляет у нас. Зоопарки тримаються завдяки допомозі волонтерів та місцевих жителів. Та підтримати звіринців може кожен українець. Треба придбати онлайн-квитки на офіційних сайтах. Це дозволить придбати корм для косуль, тигрів та єнотів, а ще проводити невідкладні ремонтні роботи. Дар'я Пшенична, Open News, телеканал «Відкритий».